перебувають в умовах, які загрожують не лише соціальним правам, а й здоров'ю та життю. Громадська організація «Кримсоц» презентувала результати дослідження щодо умов утримання 119 політичних в'язнів Криму. За їх інформацією, за період окупації Криму Росією 139 осіб піддані кримінальному переслідуванню за політичними мотивами. У дослідженні представлені докази систематичного порушення прав людини і навіть самого законодавства Російської Федерації, яким послуговуються окупанти, розповів координатор «Кримсоц» Денис Савченко. А колишні бранці Кремля Ісмаїл Рамазанов та Едем Бікіров розповіли про тортури, через які їм довелося пройти. Кожного разу, коли я щось намагався якось захистити свої права, і кожного разу вони фактично мене заносили в мою кімнату і там били. Це було декілька разів, я навіть приблизно не пам'ятаю, але точно десь 5 разів вони мене заводили, виводили. Врешті-решт я не зміг навіть не те, щоб казати, щось вимагати. Я навіть з трудом тоді дихати почав, розумієте? Вони відбили мої нирки, да, і там дійсно на той момент я не знаю, якою повинна бути людина, щоб перенести це. Але, на щастя для мене, я це пережив. В каких условиях содержатся там сегодня заключенные, это уму непостижимо. Брать первые этажи, полуподвальные этажи, там на стенах плесень, и течет вода. Из-за того, что конденсат большой, течет вода. Условия гигиенических условий говорить вообще ничего не приходится, потому что вот эти еще площадки Советского Союза, туалетные площадки, они этим пользуются. Ставьте, какая там антисанитария. Окон в зимнее время, вот такое время, при таких морозах, конечно, это жесть там находиться. Оттуда там развивается и туберкулез, и все остальные заболевания. Люди физически не выдерживают там. Это нечеловеческие условия. У звіті, підготовленому за підтримки ЄС, описані випадки 17 колишніх бранців, а також 18 політв'язнів, які через політично мотивоване кримінальне переслідування перебувають у місцях несвободи. У «Кримсоц» вважають, що дослідження допоможе Україні в адвокації процесу деокупації Криму. Зокрема, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева наголосила, що злочини проти політв'язнів і порушення їхніх прав документуються прокуратурою АРК та Офісом Генпрокурора. А презентований звіт готові передати українській делегації, щоб озвучити проблему на найближчому засіданні ПАРЄ в січні. Однозначно можу сказати, що і на засіданнях Організації Об'єднаних Націй, тобто різних форумах Організації Об'єднаних Націй, і на засіданнях Парламентської асамблеї Ради Європи, і в ОБСЄ питання утримання, в тому числі утримання політичних в'язнів, воно піднімається на високий рівень. За буквально кілька днів, в січні буде засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми зі свого боку готові той звіт, який зараз підготовлений громадською організацією «Кримсоц», передати до української делегації. У Південному окружному суді російського Ростова-на-Дону заслухали таємного свідка у так званій справі про тероризм Алуштинської групи Руслану Нагаєву, Ільдару Кантімірову, Лінуру Халілову та Руслану Місутову, затриманим в червні 2019 року, закидають екстремізм та замах на зміну кордонів Росії. Окупантам допомагав так званий таємний свідок надуманого злочину на псевдо Ісметов. Заявив, що бранці часто читали буцімто заборонену літературу про іслам в оселі Місутова. Але пояснити зміст книжок чи бодай згадати їх назви не зміг. Натомість на питання окупаційних прокурорів Ісметов відповідав швидко і чітко, точно цитуючи протокол власного допиту, кажуть адвокати. Труднощі виникали на питаннях захисту, тоді так званий свідок плутався і шукав відповіді в підказках, підготовлених окупантами. В одном из моментов, когда был задан вопрос, я так понимаю, свидетель не знал, как ответить,
и слышно было, как он перелистывает листы. То есть, и, скорее всего, он перелистывал протокол своего допроса и просто зачитывал оттуда вот слово в слово те сведения, которые он давал еще на стадии следствия. Видно было, когда задавал вопросы прокурору, он прям вот слово в слово отвечал из протокола своего допроса. У місті Муріно Ленінградської області Росії поліція затримала учасників руху «Стратегія-18». Вчора ввечері вони вийшли на поодинокі пікети на підтримку засуджених і заарештованих кримських татар. За словами учасників, вони стояли з плакатами, але втрутилася поліція. Силовики спочатку заявили, що пікетники порушують коронавірусні обмеження, а потім відвезли до відділку. Серед затриманих Ілля Ткаченко, Ольга Смирнова, Володимир Шипіцин, Дмитро Негодін, Ільяс Ешрєв, Олексій Лейн. Одного з пікетувальників Асана Момджі доставили до Центру протидії екстремізму, а потім до Васило-Островського суду. Його судитимуть не за вчорашній пікет, а за акцію, яка відбулася 18 травня минулого року. Тоді учасники «Стратегії-18» вийшли на площу Сахарова в Санкт-Петербурзі. 6 людей з кримсько-татарським прапором вимагали припинити терор щодо корінного народу Криму. Інших учасників акції оштрафували на 30 тисяч рублів. Одного з них засудили до 40 годин примусових робіт. Наразі всі учасники вчорашнього пікету на свободі. 15 лютого має відбутися суд проти Асана Момджі. Согласно новому закону, каждый человек стоял в отдельном месте. То есть это не были попеременные пикеты. Мы переходили с места на место, полиция это видела. Тем не менее нас задержали, не знаю уж почему указанию и зачем, скорее всего по указанию сотрудников ЦП. Російські активісти з Санкт-Петербурга і Москви об'єдналися в безстрокову акцію під назвою «Стратегія-18» в пам'ять про день геноциду кримсько-татарського народу 18 травня 1944 року. Щомісяця 18 числа вони виходять на вулиці з пікетами. Їх мета – розповісти про ситуацію в окупованому Криму, інформувати російське суспільство про факти порушення прав і свобод людини. Місія ОБСЄ посилила присутність на Херсонщині через окупований Крим. Про це повідомила голова ОБСЄ, глава МЗС Швеції Ен Лінде. За її словами, моніторинг ОБСЄ непрямо відстежує події, які відбуваються на півострові. Це включає моніторинг діяльності, яка відбувається на пункті пропуску Чонгар, а також на східному пункті пропуску Каланчак. Останнім часом ОБСЄ посилила свою присутність в Херсонському регіоні для того, щоб відстежувати події, які відбуваються в окупованому Криму. Представники місії також розмовляли з людьми, які проживають в Криму, Херсоні, Києві та Львові. Голова МЗС України Дмитро Кулеба повідомив, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні повинна почати дистанційний моніторинг ситуації в Криму, бо це питання вже перезріло, і запросив Швецію приєднатися до Кримської платформи. Ми зараз знаходимося на стадії розсилки офіційних запрошень для лідерів інших держав для участі в саміті Кримської платформи. Тому, поки ми не зберемо список офіційних підтверджень, я не буду коментувати конкретні країни, які вже погодилися брати участь безпосередньо в саміті, але можу вам сказати, що та робота, яку ми проводимо з усіма країнами з роз'яснення цілої Кримської платформи, її формату, демонструє, що ця ініціатива здобуває дедалі більшу підтримку. На півночі Криму знову зафіксували забруднення повітря. Про таке повідомив окупаційний гідрометцентр Криму за підсумками моніторингу за минулий місяць. В Армянську в повітрі знайшли діоксид сірки, оксид вуглецю, діоксид азоту, фтористий водень та формальдегід. У Красноперекопську – оксид вуглецю, діоксид азоту та хлористий водень. Причина забруднення – хімічні підприємства на півночі окупованого півострова. Зокрема, завод «Кримський титан», що розташований у Армянську. У серпні 2018 року він спричинив наймасштабніше забруднення. Через викид хімічної речовини сталися випари вмісту кислотонакопичувача заводу «Кримський титан». Тоді десятки людей потрапили до лікарень з опіками слизової носа та запаленням очей.
Колони танків чавлять все на своєму шляху. Під гусеницями гинуть мирні люди, а військові розстрілюють навколишні будинки, машини швидкої та добивають поранених. Тоді, 19-20 січня 1990 року в Баку загинуло щонайменше 130 цивільних, ще понад 600 були поранені. Ті події пізніше назвали «Кривавим січнем». На тлі конфлікту в Нагірному Карабасі в Баку почалися масові протести з вимогою відставки комуністичної влади. У відповідь генсек Радянського Союзу Міхаїл Горбачов вводить в Азербайджані надзвичайний стан. Туди спрямовуються війська з Ленінграда та Москви. 50-тисячне угрупування готується до зачистки, поки кораблі блокують республіку з моря. Мы имеем дело с борьбой за независимость, за реализацию суверенных прав народа. И эта борьба началась давно, более 100 лет назад. В те времена, когда еще была Российская империя, в азербайджанском народе пробудилась эта идея самоопределения. На виду был кризис идеологической парадигмы, и партийное руководство вместо того, чтобы, перестроиться, достойно искать ответы на вызовы времени, оно решило переключиться на систему жорстких, чудовищних репресій. Москва ж розповсюджувала фейки про буцімто війну з ісламськими радикалами та захист вірменського населення. На байки Горбачова ведуться і на Заході. Січневу різанину в Баку там навіть не засудили. Ба більше, всього за 9 місяців Горбачов, який погодив зачистку протестувальників, стає лауреатом Нобелівської премії миру. Вот эти двойные стандарты, которые правят миром, они способствуют провоцированию, новому и новому провоцированию событий в мировом международном масштабе. До тех пор, пока люди не поймут, что независимо от религиозных, национальных, политических пристрастий, нужно только одно, чтобы торжествовало международное право. Схожі криваві події в ті роки були в Грузії, Литві та Латвії. Москва намагалася силою втримати в своїй орбіті тих, хто прагне свободи і намагається досі. А цивілізований світ має усвідомити, що непокаране зло завжди повертається. Владислав Стужук, Заман, АТР. В Україні за останню добу зафіксовано 3939 нових випадків COVID-19. Кількість тих, хто одужав, перевищує кількість захворілих – 15 052 особи. 177 пацієнтів померли внаслідок хвороби. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві, Одеській, Запорізькій, Харківській та Черкаській областях. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заперечив чутки, що в Україні використовуються російські ПЛР-тести. Я вам наведу цифри про тести, які закуповуються, в тому числі закуповувалися Міністерством охорони здоров'я по країнах виробників. Це Китайська Народна Республіка, Сполучені Штати Америки, Корея, Польща, Німеччина, Велика Британія, Франція, Австрія, Канада, Чехія, Туреччина, Сінгапур. Як ви бачите, Російської Федерації тут немає. Наголошую, що закупівля більшості на сьогоднішній день, більшості кількості ПЛР-тестів здійснюється в українського виробника, українські генетичні технології. Та за державним замовленням, так і приватними лабораторіями для використання. В окупованому Криму за останню добу виявили 292 випадки коронавірусної інфекції. Зокрема, в Севастополі зафіксували рекорд – найбільший добовий приріст з початку пандемії – 100 осіб. За офіційними даними окупантів, за останню добу внаслідок коронавірусної інфекції померли 13 осіб. Загальна кількість померлих на півострові з початку пандемії – 1006 пацієнтів. Від початку доби в районі проведення операції Об'єднаних сил зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. Ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів в районі населеного пункту Водяне. Втрат серед наших захисників немає. За інформацією української розвідки, окупанти продовжують нарощувати свою боєздатність.
З початку січня через неконтрольовані Україною ділянки кордону з Росії на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях доставлено залізничним транспортом понад 22 тисячі тонн пального. Автомобільним транспортом завозилися вантажі із військовим майном та безпілотні літальні апарати «Орлан-10». Крім того, під виглядом так званої гуманітарної допомоги від російських волонтерських організацій продовжується постачання окупаційним підрозділам матеріальних засобів військового призначення, у тому числі елементи тактичного спорядження, лазерні прилади спостереження та цілевказання.